На залізничному вокзалі Києва лунає дзвін медалей, які наші чемпіони здобули у Європі. У Ксенії Байло, чемпіонки зі стрибків у воду, аж 3 нагороди. Вдалося все, на що ми очікували, та навіть більше. Тому дуже раді повернутися додому та продовжувати свої тренування та показувати результат. Легкість і граційність українки вразила всю Європу. І це при тому, що в Україні вже понад рік триває війна, і українські спортсмени не можуть тренуватися належним чином. Наша підготовка відбувалась, коли є тривога, то ми закінчуємо тренування і в бомбосховище спускаємося. У нас в басейні є така можливість. І це, звісно, не дуже якісна підготовка. Але, незважаючи на все, спортсмени збираються, концентруються, і їх завдання – доказати, що ми найкращі. Будь-які труднощі, каже віце-президент Федерації України зі стрибків у воду, лише мотивують демонструвати світу силу та незламність українського народу. Прошлою Європою ми завоювали 1 золоту і 5 срібних медалей. Оці всі срібні, вони перетворились в золоті. До українських спортсменів цьогоріч особлива увага на європейських іграх, а тому виходити на п'єдестал із українським прапором в руках під оплески всієї Європи – відчуття незрівнянне, кажуть чемпіони. Дуже гарні почуття, коли ти стоїш на п'єдесталі, лунає твій гімн, в тебе є гордість за свою країну, за те, що дійсно люди, які боронять і ЗСУ, дуже вам дякую. Ми саме завдяки вам маємо таку змогу виступати на міжнародних стартах. Справжню силу українців продемонстрували Європі бійці тайського боксу муай-тай. У цій дисципліні українці на першому місці за кількістю здобутих нагород. 3 золотих, 1 серебро і 2 бронзи. Загалом Україна вийшла на 2-е командне місце за кількістю нагород. А відтак деякі українські спортсмени вже вибороли ліцензію на Олімпійські ігри наступного року. Дякую вам. Сьогодні святкуємо, а завтра вже починаємо готуватись надалі. Євген Бригар, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.